Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Ми продовжуємо вивчати історію з першої книги Біблії – «Буття». Історія ізраїльського народу дуже важлива. Вивчаючи її, ми бачимо не просто хронологію подій, а в першу чергу розуміємо принципи, за якими Бог будує відносини з людьми. В книгі «Буття» описано, як одного разу, отримавши хитрістю благословіння свого батька, Яков змушений був бігти від гніву свого брата, тому що хитрістю заволодів тим, що належало Ісаву. Книга «Буття», 25 розділ, 31-34 вірш. А Яків сказав: «Продай же мені своє первородство». І промовив Ісав: «Ось я умираю, то нащо мені оте первородство?» А Яков сказав: «Присягни ж мені нині». І той присягнув йому і продав первородство своє Якову. Яков дав Ісаві хліба і сочевичного варева. І той з'їв, і випав, і встав, і пішов. І знехтував Ісав первородство своє. Тікаючи, Яков зупинився у свого далекого родича Лавана, в якого були дві доньки – Лія та Рахіль. Побачивши Рахіль, Яків одразу закохався в неї та довгий час працював на Лавана, щоб отримати право взяти її в дружини. Згодом в Якова від двох дружин народилось 13 дітей, 12 з яких стали патріархами ізраїльського народу та родоначальниками 12 колін Ізраїлю. Головною думкою є те, що через батьківське благословіння кожна людина може стати успішною та багатою. Саме тому благословіння батька було настільки важливим для Якова, та що його отримуючи, він готовий був на хитрощі. З роками Яків став дуже багатою та успішною людиною. І всі його діти стали засновниками ізраїльського Божого народу. Біблія вчить нас цінувати відносини з батьками, поважати їх і будувати своє життя таким чином, щоб не отримувати батьківських проклять. Пам'ятайте, благословіння батьків – це запорука вашого довголіття, успіху та щасливого життя. Амінь. Thank you.